Обличчя героїв треба знати, а точніше їхні морди. Чотирилапі рятувальники з пошукового загону «Антарес» Павлограда допомагають нашим ДСНСникам знаходити людей під завалами. Після ракетного удару РФ по багатоповерхівці у Дніпрі вони 22 години шукали на місці прильоту людей під руїнами. Про важку роботу «Золотих носів» – далі у нашому спецрепортажі. Це бельгійська вівчарка Спаркі. 14 січня 2023-го вона була однією з пошукових собак, яких долучили до рятувальної операції у Дніпрі. 22 години вона повністю працювала. І коли вже ми уїжджали, ми розуміли, що живих людей там вже немає. І хлопцям ДСНС сказали, що зараз ще наб'ємо там по одній стороні. Розкривали по нашим позначкам тіла знайомі. Запросили з парки, і вона вже так останні поставила крапочки, сказала тут. Серед рятувальників і трирічний коргі Елтон та його подруга – дворічна бельгійська вівчарка Малінуа Пуля. В своєму юному віці чотирилапі вже досвідчені пошукові собаки. Їхня господарка, 17-річна Марія, згадує, з якими складнощами стикалися хвостаті на завалах багатоповерхівки у Дніпрі. Було складно, бо це такий завал, він був доволі слизький, тобто собакам потрібно було балансувати на тих плитах, знаходячись у капцях. Також було багато диму. Це дуже ускладнювало роботу, бо що я нічого в диму не бачу, що собаки. Нам ДСНС давали дозвіл, по 15 хвилин заходили, і собаки давали позначки, потім ми виходили. П'ятирічна Лоя, породи лабрадор, знайома дніпрянам по світлині із сумними очима, яка розлетілася соцмережами. Собака сиділа неподалік від місця прильоту ракети. Господарка собаки Поліна зазначає, в цих чотирилапах важка робота, яку вони виконують, незважаючи ні на що. І хоча не завжди це показують, та вони переживають і все розуміють. Будь-який пошук, хоч до живої людини, хоч до мертвої, він насправді він дуже складний. Ми повинні враховувати, де ми шукаємо, які погодні умови, тому що це все дає якийсь відпечаток на собаку. Собаки, вони розуміють. Вони приїхали, вони мене бачать, вони розуміють, що вони зараз будуть шукати. Мені кажеться, її морда на фото показала все, що вона думає. По поводу цього. Ані нас коргі, вас двоє. Привіт. Суперсобаку Павлоградському пошуково-рятувальному загоні виховують з 2008 року. Починала чотирилапі, кажуть кінологи, з пошуку живих людей. А з 2013-го кінологічний підрозділ офіційно співпрацює з поліцією, рятувальниками та військовими. З того часу собак навчили шукати і загиблих. Працюють по всій Україні. Коли собака працює навіть на техногенному завалі в повному задимленні, коли ми не бачимо своїх рук, ми відчуваємо. Ми слухаємо, де знаходиться наша собака по сигналу цього біпіпера, так званого. До екіпіровки хвостатих також входять спеціальні окуляри, взуття, аби не травмувалися лапи, та обов'язкова одежина, що допомагає собаці зорієнтуватися в пошуках тілей та убезпечує її. Ось шлійка для роботи з пошуку живих людей. Ми одягаємо її, і собака знає, що зараз вона буде працювати в природному середовищі, буде шукати живу людину. Якщо ми чітко знаємо, що ми виходимо на пошук неживої людини, ми одягаємо шліки, чуть інше, ось такий. На дуже таких завалах, де собака може зіскользнути, і треба її добре фіксувати. Ми надягаємо таку шліку. Про неоціненний внесок пошукових собак у рятувальні операції наголошують і ДСНСники. Час витрачається, знайдемо ми завжди. Тільки це може з собаками відбутися за годину, за дві, а без них доба дві. До лав пошукових собак чотирилапі потрапляють ще цуценятами у 2-3 місяці. За рік-півтора можна виховати справжнього шукача, а підтримують чотирилапих у формі майже щоденні тренування. Карина – власниця 4-річного добермана Ханни. Каже, аби виховати службову собаку, треба докласти зусиль. Не те, що дресирувати, їй просто треба воспитувати, щоб вона розуміла базові привички соціалізації, так ми називаємо, щоб собака добре реагувала до людей, до других собак та, в принципі, чемно поводила себе в соціумі. Смерть має безліч запахів і безліч різновидів для собаки і для нас, ті, хто плотно працює з тілами. І наші собаки навчені цим ось моментам та тональностям відпрацювання за смертю. За
14 років роботи пошукового загону кінологи виховали більш ніж 35 собак. У 2017-му підрозділ долучився до програми «На щиті» – пошукові роботи на місцях ракетних та артилерійських ударів. Наразі в Антаресі працюють 14 собак, 9 з яких – універсали, які шукають як живих, так і загиблих. А ще ці чотирилапі займаються фізичною та психологічною реабілітацією людей. Рятувальникам завжди потрібна допомога, аби продовжувати свою місію. Зараз волонтери збирають на службовий автомобіль та форму. Реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».